На позачергову сесію депутати Полянської ОТГ зібралися лише заради одного питання. Непокоїть тутешніх перешкоджання роботі громади та бездіяльність органів вищого рівня і правоохоронців. Щоб захистити свої права, вирішили звернутися навіть до керівництва держави. Ми, представники громадськості, на вимогу наших виборців, змушені вирішити питання стосовно перешкоджань та протистоять роботі служб, які працюють над покращенням благоустрою Полянської громади. Відповідно, вимагаємо прийняти відповідні заходи та звернутися до президента України, Міністерства України з метою зупинення політичних переслідувань на території Полянської об'єднаної територіальної громади. В чому моя помилка? Ви особисто голосували на сесії за затвердження. Не затвердження, за виділення коштів. Так, і виділення коштів. А зараз пишете, що вам невідомо, чому воно там робиться. Питання подам, і ви давайте відповідь. Якщо немає розкрадання бюджетних коштів, давайте, бо я як платник податків. Мене цікавить, куди йдуть кошти. Голова громади зачитав звернення вищеназваних осіб, зокрема, і стосовно будівництва тротуарів, що, за їх словами, встановлювали начебто з порушеннями. Дане будівництво ведеться з порушенням будівельних норм, господарським методом та втручанням зону берегів річки Пінія, з розширенням берегів для влаштування, чим звужує русло річки. Також просимо надати підтвердження, чи погоджувався вище вказаний проект в управлінні водного господарства. Проект погоджений обласним управлінням автомобільних доріг. Є у Полянській сільській раді. Ви його в нас не просили. Ви всім написали, що ведеться з порушенням. Продовжилась сесія взаємними звинуваченнями. Тільки після того, як пішли кримінальні провадження, як були порушені кримінальні справи, тротуар почав будуватися в 17-му році. Ми знаємо, що дорога, це тротуар між Сонячним і Поляною, він один із самих потрібних, тому що у Сонячному знаходиться до 4000 відпочиваючих, в Поляні 2500 жителів. Скільки ми людей маємо, ми подивимося, скільки те. Іде, наприклад, перешкоджання, іде, наприклад, звернення. Добре, най воно йде. Яке перешкоджання? Добре, давайте то вже. Ми всі говоримо, щоб працювати в правовому руслі. Звісно. Якщо в правовому руслі, то ми, як депутати, ініціювали звернення, тепер будемо ініціювати і далі. І найде воно далі в правовому руслі, а не у якихось правих лівих криках. Так, було багато сказано, що вкрали стільки провадження. Є хоч одне рішення суду, що... За словами присутніх, одна з головних проблем в тому, що в ситуацію не втручаються органи вищої влади. Бездіяльність, тому що всю об'єднану громаду вже вели так. А чого її вели в бік? Іде якийсь там, допустимо, щось треба зробити. Я погоджуюсь з районною радою, з адміністрацією. І то все затягається. Так і ніж не помагав, та навіть палиці в колесах не кладуть. І на сьогоднішній день йде така постійна блокада інформаційна. Тобто абсолютно ні на які наради нас не запрошують, абсолютно ніякої інформації, яка йде із Києва на райони, на область, вони нам не дають. Врешті-решт рішення про звернення до президента винесли на голосування. Його підтримали усі депутати, окрім Івана Кулі, який згодом раптом вирішив змінити своє рішення. Бурхливі обговорення продовжили ще й на вулиці. Після того, як голова громади оголосив про прийняте на сесії рішення, тутешні його підтримали. Прийняли рішення про звернення до президента України щодо дій даних патріотів.